Хотів би запитати усіх хлопців Ю-19, як закінчиться протистояння загалом, загальний рахунок, як ти вважаєш? Я вважаю 2-0, Лаціо переможе. Добре, є, зафіксовано. Як тебе звати ще, будь ласка? Дмитро Бабічук. Дмитро Бабічук, є, далі. Інтерв'ю дай. Андрюха, як ти вважаєш, як закінчиться? Лаціо 1-0. 1-0, це загальний? Да. Є, дякую. Далі, наступний хлопців. І що Костя Сахаров хоче сказати? Як тебе звати? Вадим. Вадим, як ти вважаєш, як закінчиться загальний підсумок? Думаю, з рахунком 2-0 на користь Лаціо. Дякую, є. Ларі. Динамо Лаціо. Привіт, як вважаєш, як закінчиться Динамо Лаціо? Гадаю, що буде 2-0 на користь Лаціо. Є, дякую. Давай. Хай, how do you think what the final score of the match Динамо and Лаціо? I think Lazio will win because they have a good teamwork and they play really well and they have a good defense. Okay, but what about the result? The result I think 2-0 for Thank you. Лаціо, thank you. Давай, это легенда теремковского футбола и украинского. Так, как вы думаете, мы можете общий прогноз сказать? Нет, давай мы по отдельности прогноз. Как считаете, как закончится Динамо Лаци в общий исход? 2-0. Пользу Лаци? Да. А я считаю 3-1 в пользу Лаци. Спасибо. Главное, что никто не верит в Динамо. Дуже дякую. Я не зробив прогнози з Ю-19. Леша, як вважаєш, як закінчиться? 3-1 переможе Лаці. Окей, супер. Макс? Я вважаю, десь 4-0 перемога Лаціо. Ух ти, такого результату ще не було. Без шансів. Назар, як вважаєш, як закінчиться? Я б не вирізав, я б ставив оборот. Я вважаю, 2-0 переможе Лаціо. Є, дякую.